Сьогоднішнє становище кримських татар в окупованому Криму, історія депортації та спогади людей. Про це та багато іншого представники кримсько-татарського народу розповіли студентам Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Все це було зроблено спеціально, аби народ вимер. І дійсно, майже половина загинула під час висилки. Багато загинуло в вагонах, їх потрібно було викидати на узбіччя. На місцях не було кому хоронити. Депортацію кримських татар та їх повернення на батьківщину до Криму згадує командир добровольчого батальйону «Крим» Іса Акаєв. Чоловік каже, бабуся багато розповідала про депортацію родини, тому ситуація з Кримом для сім'ї дуже болюча. Бабуся розповідала, як їм було важко, коли їх висіляли. Їм дали на збір всього-навсього 10 хвилин. Єдине, що вона встигла зробити – швидко зібрати деяку кількість крупи. Як змогла, швидко вдягла дітей, і їх уже почали виганяти із дому. Усі розповіді, які почули на зустрічі студенти Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, опрацюють. Далі напишуть сценарій для вистави. Молодь, вона буде брати такі трьохчасові наративні інтерв'ю, усні інтерв'ю. Потім ці інтерв'ю будуть опрацьовані як сценарій. І потім ця ж молодь, яка брала інтерв'ю, вона буде пересказувати ці історії так, як вони це відчули, тобто пропускаючи через свої почуття. Це такий сучасний новий вид театру, який дуже популярний зараз в Європі, за допомогою якого молодь може вчити історію. Презентація молодіжного документального театру «Кримські татари. Коли ми повернемось» відбудеться на початку серпня. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця.